Парімач та футбольні клуби «Шахтар», «Десна», «Верес», «Львів», «Дніпро-1», «Металіст-1925», «Чорноморець» та «Маріуполь» заряджені перемагати. Привіт усім з Генуї. Мене звати Ярина Груша-Посамай, і я приїхала сюди спеціально для Pro Football Digital для того, щоб відвідати прес-конференцію представлення нового тренера клубу Genoa Андрія Шевченка. В Генуї Андрія Шевченка виглядають. По дорозі на стадіон майоріли прапори Genoa. І видно, що вболівальники дуже радіють тому, що змінилося як тренерський склад, так, власне, і власник цього клубу. Тому що давно місто чекало, що його рідна команда отримує якесь нове життя і, власне, почне приносити задоволення своїм фанам. Ми шукали людину, яка пропрацює з командою до кінця сезону, а потім стане центром нового проекту. Ми обрали Шевченка не через його ім'я. Він дуже розумна людина, ми були вражені його ідеями і аналізом. Він дуже сучасний і вміє мотивувати гравців. Не було жодної людини, хто сказав би про нього щось погане. Таких тренерів мало у футболі. На прес-конференцію зібралося понад 40 журналістів. Такого стіни цього стадіону Луїджі Феррарис взагалі ніколи не бачили. Зазвичай сюди приходило 5-6. А тут всі італійські медіа, найголовніші італійські медіа, які пам'ятають в обличчя Андрія Шевченка, які вітаються з ним особисто, і він, власне, їх впізнає. Кор'єре де ла Сера, Републіка, Скай Спорт, Медіасет, тобто всі відомі в Італії канали та газети. Питання звучали не тільки італійською, але й англійською та й українською мовами. Розкажіть для українських фанів, зокрема для фанів української національної збірної, коротко, що ж за клуб ви очолили? Genoa – клуб номер один в Італії, який стато формат. Genoa – перший професійний клуб Італії. Це найголовніше, що треба знати. Зміна випередків вгадують. Яким же буде нова Genoa Андрія Шевченка? Яким буде новий склад? Яким буде його модуль? Кого він виставить у захист? Власне, про Шевченка говорить вся Італія. Genoa – специфічна команда. Зараз ми думаємо над тим, яка схема буде найкращою для команди. Це може бути 3-5-2 або 4-3-3. Не надто важливо. Щодо Кубка Італії, ну, першочергово нам треба врятуватися. Ми з командою будемо працювати над цим. Наша мета номер один – наступного сезону грати в серії А. І єдиний спосіб, який я знаю – працювати. Обіцяю зробити усе, щоб досягти цього результату. Я дуже поважаю Жозе Моуріньо, він дуже чудовий тренер. Він багато дав італійському футболу. Я знаю, що перший матч у нас буде із його Ромою. Я його дуже поважаю. Він вже починає обживатися потроху в Генуї. Він планує проводити дуже багато часу на тренувальній базі Сіньоріні. І, власне, навіть не розкрив карт, де він збирається жити в Генуї, тому що збирається працювати, працювати і працювати для того, щоб досягти результатів, які він собі поставив перед тим, як прийти в цей клуб. Ну, в першу чергу, ціль на цей сезон – це статися в серії А, це головна ціль. І у мене підписаний контракт на 2,5 роки, тому плани ми строїмо на майбутнє. Да. У Genoa достатньо вікові гравці, так? Але як ви думаєте, для того, щоб досягти ваших цілей, треба опиратися на досвід уже вікових гравців, тобто так вже тих, які мають досвід, чи все ж таки оновити якось команду свіжими силами? Ну, я думаю, важно зараз зробити команду, яка буде вирішувати задачі. Потім в майбутньому, звісно, розглядати різне вже розвиття клубу. Це ми будемо вже обговорювати з новими собственниками. Зараз задача – це усилитися в декабрі
І самое главное – это остаться в серии А. І я хочу передати всім футболістам національної збірної України привіт, значить, і тренерам. Будет очень сложная игра, поэтому я буду болеть. Всем болельщикам большой привет. Я знаю, что очень много болельщиков будут поддерживать меня, поэтому еще раз, важнейшая игра. Значит, я всех обнімаю, желаю удачі і буду смотреть і болеть. Власне, містеру Шевченку треба звикати і до нових погодних умов у Генуї. Власне, до сильного вітру і трамонтани, яка сьогодні задувала протягом усієї прес-конференції. Ci teneva, e fammela fare. Adesso vediamo. Scaduto sotto. Ok. Sono chi è? Grazie a tutti. Ciao. Scusate, fate spostare. Di qua. Grazie. Grazie mister. Grazie mille. Un piacere, grazie per essere. На цьому все. Дякую, що дивилися. Тепер в серії А є три команди, за які можуть вболівати українці: Спеція, Аталанта та Дженуа. Чао! Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, то поставте лайк і підпишіться на ProFootball Digital, аби футбол був завжди поруч із вами.